Вітаю вас, друзі! Всім доброго дня! Ну що, минулими днями ми з вами накручувалися. Сьогодні трошки порозкручуємося, тому що в нас є хороші новини. Як стало відомо вчора вночі, президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення про відставку генерала Сирського з посади головнокомандувача Збройних сил України і про призначення головнокомандувачем Збройних сил України генерала Драпатого. І з чим я нас усіх, дорогі друзі, і вітаю, бо це дуже надзвичайно хороші новини. Втім, усе ще лишається відкритим питання щодо Михайла Федорова і його повернення чи неповернення до Міністерства оборони України. Тому сьогодні ми з вами будемо це обговорювати під сльози росіян. Я сподіваюся, що вам зараз буде видно. Отак має бути видно. Під сльози росіян, тому що вони плачуть від новин, які сьогодні є. Я, до речі, мав показати вам іще сльози росіян. І забув додати медіа для того, щоб вам це показати. І зараз я дуже швидко спробую це зробити, якщо в мене вийде. Але ви маєте це також побачити. Такс. Ні, мабуть, не вийде. Ну нічого, Бог з ним, не страшно. Отже, дорогі друзі, сьогодні в нас є хороші новини. Є вони не тільки тому, що було ухвалено відповідні кадрові рішення, а й тому, що, наприклад, було атаковано так звану Російську Федерацію. Це чудово, це прекрасно. Били сьогодні вночі Сили безпеки та оборони України по новых российских... Бойцы рассказывают, пока вырывались из котла на протяжении 60 километров, их постоянно обстреливала артиллерия. Несколько раз попадали в засады. Среди своих безусловным героем называют Михаила Драпатова, который смог вывести колонну на безопасную территорию практически без потерь. Знав, що ризик дуже великий. Основна задача була спасти людей. Ми це зробили. Страшно було всім. Постійно всю дорогу нас обстрілювали, як реактивними системами залповими, так і артилерійськими системами. В засідку попали. Але нічого, всі вийшли. До кінця всі були впевнені, що всі вийдуть. І так воно сталося. Министр обороны пообещал ребятам награды, а самое главное – отпуск, чтобы солдаты наконец-то смогли увидеться со своими семьями. Андрей Кузаков, Владислав Смелянец. События. Канал Украина. Так, а що зі звуком? Звук, не той звук, старий звук. Що зі звуком? Ну, а тепер все окей? Я не встигаю, друзі, дуже багато повідомлень. Дурдом. Поки розбираємося, я сподіваюся, що мене зараз чути. Закиньте на русоріз обов'язково, це дуже важливо для допомоги нашій армії. Зараз ми маємо багато незакритих запитів із найтяжчих ділянок фронту, потрібно купити нові дрони. Тому кидайте донат, реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і на мій канал також не забувайте підписуватися. Та, господи, друзі, я не встигаю зрозуміти, зараз зі звуком все нормально, тому що коментарів дуже багато досі про те, що було не так зі звуком. Я вже зрозумів, що зі звуком була проблема. Так, зараз все окей. Добре. Боже, ну вас багато в чатику, я прям не встигаю нічого прочитати. Давайте спробуємо наново, щоб у нас не виникало такої проблеми, як минулого разу. Зараз все має працювати. Отже, сьогодні вночі внаслідок атаки Сил оборони палали логістичні центри Wildberries на Кубані та у Невиномиську Ставропольського краю так званої Російської Федерації. Почалося масштабне задимлення, великі пожежі. Ось ви можете бачити ці чудові кадри. Це
дуже гарно. От я вважаю, що вся Російська Федерація має виглядати саме отак. Також у Армавірі на Кубані безпілотники атакували нафтобазу. Загорілася вона на площі 800 квадратних метрів, і у Ялті було уражено підстанцію. От. Атаки на російські логістичні центри – це відповідь Сил безпеки та оборони України на те, що росіяни б'ють по українських компаніях, б'ють по українських складах рітейлу і по новій пошті. Ось Російська Федерація розуміє тільки мову сили, тому Україна б'є у відповідь. І це прекрасно, це чудово. Ось якщо росіяни будуть і далі продовжувати атакувати українські склади цивільного призначення, то буде горіти їхня логістика і надалі. Тим паче, що вони використовують ті самі Wildberries для склади Wildberries для того, щоб постачати товари подвійного призначення до своїх окупаційних підрозділів. Тому це легітимні законні цілі. Це дуже красиво. От хай росіяни спостерігають, як війна знаходиться вже на території їхньої недокраїни. Ну, а ми з вами давайте поговоримо тепер про основну нашу тему. Отже, про зміну головнокомандувача і що буде далі із Михайлом Федоровим, чи буде він міністром оборони. Це дуже важливе, актуальне питання. Зараз, от, власне, тому ви всі зібралися на цю трансляцію. Вас уже 20 тисяч. От якщо кожен закине по 100 гривень, то ми закриємо сьогоднішній збір отак, одномоментно. Тому задонатьте на Русоріз. От. Сирський більше не головнокомандувач. Учора я про це написав у себе в каналі Telegram. До речі, підпишіться на нього. Я написав про це першим. Яким він був для української армії? Давайте спробую дуже чесно відповісти. З одного боку, Сирський був одним із командувачів під час оборони Києва та Київської області. Оборона Київщини мала низку проблем. Ну, там, наприклад, от я працював на Київщині тоді з артилеристами 72-ї окремої механізованої бригади, і вони мені повідомили, що вони, ні, я вчора не пив. І вони мені повідомили, що їх відправляли на бойові позиції вже аж 24 лютого зранку. Тобто їх завчасно ніхто не виводив із пункту постійної дислокації. Тоді це була Біла Церква, це відкрита інформація. І вони запізно виходили для того, щоб здійснювати оборонні заходи. Але загалом Київська оборонна операція призвела до того, що російське окупаційне угруповання понесло дуже тяжкі втрати і було змушене тікати із Київщини, а також із Чернігівщини та Сумщини. Це у нас відбувалося протягом кінця березня, початку квітня 2022 року, і Сирський тоді був одним із командувачів. Що можна ще згадати в контексті Сирського? Можна згадати Харківську, або як її ще називають Слобожанську наступальну операцію вересня 2022 року, коли Збройні сили України внаслідок стрімкої атаки звільнили практично усю Харківщину на схід від обласного центру. Росіяни також тоді понесли величезні втрати і лишили трофейної техніки українцям стільки, що навіть наші партнери разом узяті давали нам менше, ніж російська армія залишила для Збройних сил України. Це були прекрасні події, дуже важливі в історії нашої держави. Можна згадати Курську наступальну операцію, яка мала ефект несподіванки, ефект раптовості, і тому Збройним силам України, десантно-штурмовим військам, штурмовикам вдалося, а також прикордонникам, іншим підрозділам Сил безпеки та оборони України вдалося просунутися досить істотно на глибину території противника, території саме Російської Федерації, де українські війська перебували досить тривалий час. І якщо перша частина цієї операції, вона була дійсно дуже, як це правильно сказати, вона дійсно допомогла Україні у війні, та росіяни були змушені зменшити тиск на сході України, то подальше утримання військових, особливо в останні місяці цієї операції, воно викликало багато питань, зокрема тому, що противник тоді став якраз розвивати дрони на оптоволокні, це російський винахід.
і створив дуже багато проблем нашому угрупованню, зокрема з логістикою. Плюс росіяни залучили північнокорейські війська, і суб'єктивні, і об'єктивні фактори грали тоді наприкінці цієї операції проти Збройних сил України. На жаль, там наше військо понесло втрати. Ось, це спадщина Сирського з одного боку. З іншого боку, Сирський залишив в Збройних силах України пошматовані підрозділи, бригади, розірвані бригади, новостворені бригади, в яких не було достатньо командного офіцерського складу. Він лишив криміналізовані деякі підрозділи, точніше командування деяких підрозділів. Він розбалансував систему управління військами і здійснював управління армією в ручному режимі, боячись делегувати реальні повноваження командирам корпусів. Зрештою, він займався політичними інтригами, які в тому числі призвели до відставки Михайла Федорова з посади міністра оборони України. Я думаю, що Сирський був хорошим воєначальником зразка 22-го, можливо, 23-го року також, і 24-го частково. Але йому потрібно було своєчасно піти. Або бути одним із командувачів, але не головнокомандувачем. Через те, що він лишився, він сприяв наростанню дуже жахливих явищ в українській армії, і це в цілому призвело, на жаль, до послаблення українського війська. Тому така от спадщина Сирського. Ким він буде далі, я не знаю. Чи буде він далі в Збройних силах, чи звільниться, теж не знаю. Може бути по-різному. Але отак. З іншого боку, є генерал Драпатий. Росіяни буквально riдають, плачуть через призначення Драпатого. Ви можете побачити це на скріншотах. А я поки вип'ю нових сліз росіян. Значить, через призначення Драпатого у росіян дуже все погано з настроєм, бо вони розуміють, що Михайло Васильович, генерал-майор, це зовсім інші підходи в українському війську. Це людина, яка має дуже надзвичайно великий авторитет у військах. Драпатий бере участь у війні із 2014 року, і це перший в історії України головнокомандувач, який безпосередньо брав участь у бойових діях російсько-української війни. Попередні головнокомандувачі брали участь у війні вже в статусі командувачів, тобто не на полі бою. А Михайло Драпатий брав участь у подіях російсько-української війни на полі бою саме. Він тоді ще, будучи, якщо я не помиляюся, можливо навіть лейтенантом, але можу помилитися, прославився завдяки тому самому відео під час Маріуполя. Зараз я вам його покажу. Секундочку. Під час оборони Маріуполя він був командиром тієї самої БМП, яка пролітала через барикади у Маріуполі в 2014 році. Так, я прошу вибачення, Михайло Васильович тоді був майором Збройних сил України, і він був командиром однієї з тих БМП, яка пролітала через Маріуполь. Також Михайло Драпатий відомий тим, що він майже без втрат під час потрапляння української армії в оточення неподалік із Вареного Донецької області зміг вивести українських воїнів з того самого оточення.
Я думаю, це треба бачити. Бойцы рассказывают, пока вырывались из котла на протяжении 60 километров, их постоянно обстреливала артиллерия. Несколько раз попадали в засады. Среди своих безусловным героем называют Михаила Драпатова, который смог вывести колонну на безопасную территорию практически без потерь. Знав, що ризик дуже великий. Основна задача була спасти людей. Ми це зробили. Страшно було всім. Постійно всю дорогу нас обстрілювали, як реактивними системами залповими, так і артилерійськими системами. В засідку попали. Але нічого, всі вийшли. До кінця всі були впевнені, що всі вийдуть. І так воно сталося. Министр обороны пообещал ребятам награды, а самое главное – отпуск, чтобы солдаты наконец-то смогли увидеться со своими семьями. Андрей Кузаков, Владислав Смелянец. События. Канал Украина. Так, я думаю, що це відео багато говорить саме за себе про риси Михайла Драпатого, який є дуже людяним, адекватним командиром, який дбає про людей, які є під його командуванням. І саме тому він має дуже великий авторитет у військах. Але не тільки тому, а й тому, що він має дуже сильну команду і в цілому хист до військової справи. У нього дуже сильний штаб. Михайло Драпатий на позиції головнокомандувача Збройних сил України – це точно хороше підсилення для української армії, для в цілому нашої обороноздатності і більше шансів на нашу із вами перемогу, дорогі друзі. Ну і вперше в історії України головнокомандувачем Збройних сил України став генерал, який отримав 3 догани від минулого головнокомандувача Збройних сил України, від пана Сирського. Це теж дуже показово. Ось, пан Сирський не любив Михайла Драпатого, намагався усіляко заважати його роботі, намагався забирати у нього як ресурси, так і реальні можливості для того, щоб забезпечувати оборону нашої країни. Ось тому в тому, що сталося, я бачу також і певний момент відновлення справедливості. І от, дорогі друзі, я впевнений, що ці події увійдуть у нашу із вами історію. Тому що ви ж розумієте, що зміна головнокомандувача сталася не сама по собі, а сталася тому, що у нас є дуже круте громадянське суспільство, тому що є люди, яким не байдуже, тому що є всі ви, хто перестали мовчати, хто говорив, хто не боявся, хто виходив, хто писав, хто висловлював свою позицію і вимагав змін. Тому що ці зміни були надзвичайно потрібні. Потрібні не мені, не комусь одному з вас. Ці зміни були потрібні Україні, українській державі. Ці зміни нам були необхідні для того, щоб Україна мала шанси на перемогу. Тому я хочу вам знову подякувати за те, що ви виходили на протести, за те, що ви висловлювали свою позицію. Ви дуже круті, ви найкращі люди. Пишаюся бути українцем. Разом із тим, зміниться тепер також і начальник Генерального штабу, не тільки головнокомандувач. Гнатов теж іде у відставку. Хто буде наступним начальником Генерального штабу, побачимо, але однозначно це має бути людина, яка буде співпрацювати, разом працювати із Михайлом Драпатим. І це дійсно дуже круті новини, друзі. Я не вірю навіть, що президент ухвалив це рішення. Я дякую президентові за те, що він ухвалив рішення призначити саме Михайла Драпатого головнокомандувачем Збройних сил України. Це рішення назрівало вже дуже давно і дуже добре, що воно було ухвалене. Але разом з тим ми з вами повинні розуміти, що не варто зараз мати завищені очікування. Навіть попри те, що Драпатого призначили головнокомандувачем, це не означає, що зміни почнуть відбуватися всередині армії миттєво. На це буде потрібен час. Я можу там розповісти про свій досвід навіть роботи
в Міністерстві оборони, півроку знадобилося тільки на те, щоб повністю увійти у курс справ команді і почати більш-менш роботу. Тобто це, на жаль, швидко не буде. Тим паче, що Михайлу Драпатому необхідно привести і свою команду, і необхідно вирішити дуже багато проблем, пофіксити кризу управління, яка сьогодні присутня в Збройних силах України, тому що управління в ручному режимі – це ненормально для великої армії воюючої країни. Потрібно розібратися із криміналізацією армії. Є питання мобілізації, є питання підготовки військових. Є дуже багато проблемних питань, котрі потребують вирішення вже, негайно, насправді. І потрібно повернути війську загалом справедливість, щоб командири цінували своїх людей більше, а якщо ні, то щоб вони несли за це відповідальність. На все це буде потрібен час. На жаль, це дуже швидко не робиться. Тому я одразу прошу вас не мати завищені очікування. Якщо навіть там завтра, післязавтра щось, не дай Боже, там погане станеться в нас в Збройних силах України, то ви маєте ставитися до цього не те, що із розумінням, а усвідомлювати, що Михайло Драпатий ще поки не може всю систему переформатувати. Тим паче, що на багато посад всередині української армії Сирський поставив своїх людей, деяких абсолютно профнепридатних, деяких просто, які туди зайшли на посади для того, щоб красти або займатися чим завгодно, крім своїх посадових обов'язків. Показовою була вчорашня ситуація з командуванням сил логістики, які написали огидний, мерзенний допис про те, який поганий був Михайло Федоров, як правильно, що його відправили у відставку, а потім вони видаляли цей допис. Я за командування сил логістики вчора висловився в себе в Телеграмі, підпишіться на нього. І я написав, що командування сил логістики – це структура, яка могла дрони вести до фронту від 1 до кількох місяців. Вони максимально неефективні. По-хорошому розігнати треба командування сил логістики, запросити, не знаю, фахівців з Нової пошти, образно кажучи, і щоб вони допомагали вибудовувати логістику для Збройних сил України. Бо те, що там відбувалося, це просто жахіття. Командування сил логістики було також одним із елементів ручного розподілу майна, засобів, що було додатковим важелем впливу на ті чи інші бригади в залежності від персонального ставлення минулого головнокомандувача до них. Розумієте, з оцією усією системою Драпатому треба буде зараз боротися. Йому потрібно буде призначати або подавати на призначення інших командувачів. Я сподіваюся, командувач повітряних сил зміниться, тому що те, що зараз є, це теж абсолютно неспроможне для ефективної роботи наших повітряних сил. Нинішній командувач повітряних сил, за якого я вже вчора розповідав, він, крім того, що саботував практично впровадження дронів-перехоплювачів, він також і зараз, як би це правильно сказати, не дає рости молодим льотчикам. Усіляко обмежуються в нас молоді льотчики. Той же Джус, який трагічно загинув під час тренувального польоту на Житомирщині, не повинен був бути на тому тренувальному польоті. Андрій Пільщиков. Він мав навчатися на F-16, але пан командувач повітряних сил Кривоножко змусив його лишитися тут і займатися тренувальними польотами. Це непоправна втрата для нашої армії, для нашої країни. Але оце стиль управління сьогодні повітряними силами, тому однозначно там також необхідні зміни. І не тільки там, не буду зараз детально на цьому зупинятися. Коротше, перед паном Драпатим дуже великі виклики, дуже серйозні великі виклики. Я сподіваюся, йому дадуть реальні можливості змінити цю ситуацію, призначити достойних людей на інші посади. І я його як вітаю, так і співчуваю йому, тому що це дуже великий виклик. Ви розумієте, стати головнокомандувачем воюючої армії під час війни за існування, війни за незалежність – це не тільки велика честь, це також і історична відповідальність. Тому я зичу пану Драпатому сил, витримки, мужність у нього і так є, справедливості, нехай йому все вдається.
в наших інтересах, щоб йому все вдавалося. А поки що закиньте на русоріз. А я ще вип'ю трохи сліз росіян. Сьогодні в них погані новини. З кількох причин, і призначення Драпатого найголовніше. Так. Отже. Тепер питання по Михайлу Федорову. Президент Зеленський відправив Михайла Федорова у відставку, бо він сказав, що у нього був конфлікт із армією у Федорова, нібито. Маючи на увазі конфлікт із Сирським, хоча Сирський казав, що в нього ніякого конфлікту не було, і він про це не знав. Але тепер Сирський не головнокомандувач, відповідно, немає ніякого конфлікту, то може час повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони України? Президент України може це зробити. От ми чекаємо на наступне засідання Верховної Ради у серпні. Президент може внести подання до парламенту з пропозицією призначити Михайла Федорова міністром оборони України. Чому це важливо? Важливо тому, що, по-перше, це справедливо. Відставка Михайла Федорова була несправедливою. Це раз. Два. Тому що нам необхідне ефективне, працююче, дієве Міністерство оборони. Дивіться, ми перебуваємо в війні за наше існування. Михайло Федоров почав роботу в Міноборони і пропрацював півроку. За ці півроку він тільки дійсно почав, як то кажуть, набирати обертів. Вже встиг багато зробити за півроку. Але це просто неймовірно короткий строк, термін для будь-якого міністра. І потрібно зараз нам лише нарощувати і поставки дронів до армії, і реформувати систему закупівель, і зробити багато інших речей, необхідних для нашої обороноздатності. І якщо зараз ми призначимо іншого міністра оборони, йому треба буде ще мінімум півроку для того, щоб сформувати команду, розібратися з усім, як воно працює, а в нас цього часу нема. Немає в нас півроку. Розумієте? За півроку у нас вже буде майже лютий місяць, середина зими. Це буде дуже важкий період для нашої країни. І ми ж не можемо чекати, щоб аж взимку, ближче до кінця зими, новий міністр оборони почав розбиратися, що ж йому робити, і сформував свою команду. Це абсолютно безвідповідально і неправильно, як на мене. Тому потрібно повертати Михайла Федорова міністром оборони України. Але президент України не хоче цього робити або не збирається, принаймні станом на зараз. Як повідомила «Українська правда», Зеленський пропонував Федорову альтернативні варіанти посад, але той відмовився, бо не розуміє причин свого звільнення з Міноборони. Серед пропозицій була, зокрема, посада віце-прем'єра із технологічного розвитку. Але що таке бути віце-прем'єром з технологічного розвитку, якщо ти не в Міністерстві оборони? Федоров не погодився, оскільки вважає, що реалізувати стратегію розвитку оборонних технологій без повноважень міністра оборони неможливо, і має рацію. Федоров також апелював до того, що після зміни головнокомандувача ЗСУ попередня команда могла одразу продовжити трансформацію сил оборони. Натомість новому керівництву Міноборони знадобиться час на формування команди та входження в роботу. Власне, це те, про що я і казав. Отже, станом на зараз президент України великий молодець, що призначив Михайла Драпатого головнокомандувачем Збройних сил України, і йому велика повага за це. Це дуже мудре і правильне рішення. Проте необхідно також і повертати Михайла Федорова. Але поки що ми не спостерігаємо цього бажання. Я не знаю, які у вас плани, дорогі друзі, але я чув, що люди сьогодні та завтра збираються виходити на вулиці, і я чув, що у п'ятницю ввечері люди збираються дуже активно виходити на вулиці. Можливо, Дмитро Козятинський про це напише. Для того, щоб продовжити брати участь у протестах. Бо, я нагадаю, вимоги протесту були дві. Спершу це була вимога повернути Федорова, потім з'явилася ще вимога відставки Сирського. І оце були дві основні вимоги. Сирського відправили у відставку, дякую, пане президенте, але Михайла Федорова не повернули. Тому я бачив в інтернеті, що люди хочуть ще виходити на протести, а особливо багато їх хочуть вийти у п'ятницю. Тому подивимося. В будь-якому випадку
Я вважаю, що новини сьогодні хороші, але я думаю, що тандем Федоров-Драпатий могли би дуже сильно підсилити Україну. Тим паче, що в них нормальні робочі стосунки. От, я Михайла Васильовича також знаю, в мене теж з ним нормальні робочі стосунки. Ми з ним і спілкувалися, і співпрацювали по питаннях там забезпечення під окремі бойові операції. Ми надавали додаткові ресурси, бо їх не надавав тодішній головнокомандувач. І нам точно потрібно повертати Федорова. Дякую, пане президенте, за те, що ви прислухалися до людей, до народу. Це дуже важливо. Це прямо надзвичайно важливо в умовах, тим паче, повномасштабної війни. Важливо чути людей. Це, до речі, прояв демократії. Я вас, нас всіх вітаю із цим величезним проявом демократії, тому що у нашого ворога таке неможливо уявити. Та неможливо уявити, щоб там взагалі протестували справді росіяни. І щоб їх тим паче чули. А у нас це можливо. І це вкотре нагадує нам з вами усім, за що наша країна бореться. За те, щоб ми самі визначали, яким буде наше подальше життя і якою буде наша країна. Закиньте на русоріз. Такс. Отже, я чув, що будуть протести. І ще на підтримку Михайла Федорова. Сьогодні-завтра і особливо великі протести у п'ятницю. Будемо стежити, звісно, за цим. А зараз я буду відповідати на ваші питання, дорогі друзі. Я обіцяв сьогодні на них відповісти. Значить... Так, окей. Значить, дивіться, яка історія. В мене є секретний канал. І я беру питання до стріму, на які я відповідаю, саме звідти. Якщо лишиться час, то я із Ютуба можу взяти, але в першу чергу беру з секретного каналу. Чому? Тому що в секретний канал можна потрапити, підписавшись на монобазу для русорізу або на монобазу операційну нашого фонду, бо ми не беремо коштів з донатів на дрони для функціонування діяльності саме фонду, тобто оренда, зарплати людям тощо. Якщо ви підпишетеся на цю монобазу, то у вас буде доступ до секретного каналу. Якщо ви вже підписалися, але доступу не отримали, зайдіть, будь ласка, в налаштування вашої бази, знайдіть розділ там «Винагороди», і там буде посилання на цей самий секретний канал. Як ви можете потрапити на монобазу? В описі до цього відео є посилання, або я вам дуже рекомендую зараз зайти в мій телеграм-канал, він так і називається Стерненко, латинськими літерами. Там, до речі, майже 900 тисяч людей без 7 тисяч, і я дуже хочу, щоб було 900 тисяч. Підпишіться на мій телеграм, і там ви зараз знайдете допис, опублікований про монобазу русорізу, на яку я раджу вам підписатися, і тоді у вас буде доступ до секретного каналу і класний скін на картку. Коротше, підпишіться на монобазу для русорізу. Ви в будь-якому випадку дуже серйозно допоможете українській армії, тому що там можна налаштувати щомісячний платіж на будь-яку суму, і це дозволяє прогнозувати надходження, відповідно планувати закупівлі. І це прямо дуже важливо в діяльності фонду. Ми можемо передбачати наперед, скільки чого ми можемо замовити. І бонусом ви отримаєте доступ до секретного каналу, де я публікую більше цікавої інфи, і в тому числі беру питання для відповідей на стрімах. Коротше, підписуйтесь всюди. Всюди, де тільки можете, всюди підписуйтеся. І тисніть лайки. Коротше, ви все знаєте. Тепер перейду до відповідей на ваші питання. Ви радієте за Wildberries? Наскільки є корисними удари по складах найбільшого на Росії платника податків? Дивіться, у Міністерства оборони була принаймні стратегія Land Air Economy. Тобто зупинити росіян на землі, захистити наше повітря, наш повітряний простір і знищувати російську економіку, а також бити росіян в повітрі і на землі. І згідно з цією стратегією, знищення будь-якого економічного потенціалу нашого противника – це дуже важливо. Але ситуація з Wildberries важлива також і тому, що це наша дзеркальна відповідь на те, що роблять росіяни. Росіяни б'ють сьогодні по українських підприємствах, по українських складах. Вони били по складах з гуманітарною допомогою, наприклад. То ми будемо виносити їм великі логістичні хаби. Там тільки один логістичний хаб, який був знищеним одним із перших,
завдав збитків в розмірі 100 мільярдів рублей приблизно. От і рахуйте, чи вигідно це, чи ні. Навіщо атакувати логістичні центри Wildberries? Росіяни можуть активніше почати атакувати у відповідь наші логістичні центри Нової пошти, Розетки, Епіцентру і так далі. Ну, дивіться, я нещодавно, пару тижнів тому казав, що у нас досить обмежений ресурс, і нам немає сенсу його дуже сильно витрачати на удари по великих логістичних хабах росіян. Але ми б'ємо у відповідь. Росіяни вже почали давно, причому бити по українських торговельних центрах, по епіцентрах, по Новій пошті. І через те, що вони постійно це роблять, ми б'ємо у відповідь, навіть маючи обмежені ресурси. Але цих ресурсів, якщо ми повернемо Михайла Федорова, я впевнений, ставатиме більше. Дальніх, безпілотних і ракетних ресурсів. Чи багато ще складів Wildberries на Росії? Та багато, там є ще що палити. Загугліть, спитайте ChatGPT, не знаю. Тут я вам не дам відповідь, але точно ми ще найбільший не знищили. Найбільший, по-моєму, в Подольську у них розташований. Чому ми не можемо створити дешеві дрони по типу шахеда, масштабувати їх і так само наносити удари на середній відстані по болотах? Ну, в сенсі не можемо і не завдаємо. А що зараз відбувається? Дивіться, Middle Strike, законтрактований, до речі, також Михайлом Федоровим, зараз дає дуже великі результати і кожен день застосовується. Deep Strike дрони у нас зараз... вони по вартості, я думаю, співставні з вартістю шахеда, тільки вони літають на набагато більшій відстані, і виконують різноманітні завдання. Ми вже це робимо, і в нас набагато краще, ніж шахеди-безпілотники, насправді. Українські виробники дуже круті. Чи продовжаться протести? Я бачив в інтернеті, що продовжаться. Я бачив, що люди налаштовані ще виходити на мітинги. Сьогодні ввечері, завтра і в п'ятницю. Такс. Чи є шанс, що Федора повернуть на міністра оборони? Дорогі друзі, слухайте, шанси завжди є. Шанси є завжди, якщо ми з вами боремося за них, якщо ми з вами не опускаємо руки. Ви знаєте, я не вірив у те, що Сирського відправлять у відставку. Звісно, я там вимагав цього і розповідав про ті жахіття, які стали відбуватися з нашою армією за останній рік, наприклад. Але я не вірив до кінця, що Сирського відправлять у відставку. Але це сталося. Завдяки вам, завдяки вашій активності, завдяки вашій небайдужості, завдяки тому, що ви, чудові люди, виходили на протести, говорили, вимагали змін. Військові вимагали змін. Дякую всім українським воїнам, які не лише захищають Україну на фронті, а й захищають Україну, демонструючи свою громадянську позицію. Ризикуючи при цьому дуже сильно, тому шанси є завжди, якщо не опускати руки. Отака моя відповідь. Чи буде сьогодні мітинг за Федорова? Я про це вже казав, що я бачив, що люди збираються сьогодні виходити. Сирського замінили. Федорова не повернули в Міноборони. Якщо Федорову запропонують спеціальну технічну посаду, а тебе запросять у радники Міноборони, чи приймеш? Слухайте, я не хочу відповідати на гіпотетичні питання. Будемо бачити. Я особисто для себе вважаю, що я маю робити максимальну корисну роботу для підсилення українського війська, зокрема безпілотними засобами. Подивимось. Які є способи повернути Федорова на пост міністра оборони? Я дуже сподіваюся, що люди далі будуть стояти за цю вимогу також. Та спосіб є один, він передбачений законом. Кандидатуру на посаду міністра оборони України вносить президент України до Верховної Ради України, а Верховна Рада голосує і або затверджує цю кандидатуру, або відхиляє. Оце весь механізм, який є. Тому, щоб Федоров повернувся на посаду міністра оборони України, має бути відповідне подання президента до Верховної Ради і голосування в парламенті. От і все. Парламент у нас збиратиметься в серпні. Я сподіваюся, до того буде нове подання. Хочеться вірити. Що по Русні? Та ви і так знаєте. А я сьогодні п'ю їхні сльози. Що очікувати від Драпатого? Якщо Драпатому дадуть працювати, то варто очікувати якісних змін українського війська в українському війську. І посилення нашої обороноздатності. І більше проблем для нашого ворога. Серйозних проблем.
На твою думку, чи не будуть Михайлу Драпатому вставляти палиці в колеса, як це було із Федоровим? Слухайте, ну я не бачу для цього передумов. Я ж думаю, президент України зацікавлений в перемозі України, тому я не бачу для цього передумов. Я пам'ятаю, що Михайлу Федорову ставив палиці в колеса попередній головнокомандувач, через що Драпатий подав у відставку з посади командувача сухопутних військ. І перейшов на позицію командувача Об'єднаних сил. Але все може бути. Ну, якщо так буде ставатися, я думаю, ми з вами про це дізнаємося. Але, думаю, це мало ймовірно. Так, да, парламент може зібратися позачергово. Та, ви маєте рацію, парламент може зібратися позачергово, якщо буде подання президента як це було минулого року. Сергій, поясни, будь ласка, людям, що пану Михайлу Драпатому потрібен час перед тим, як показувати результат. Потрібно освоїтись спочатку. У суспільства зараз має бути сталева витримка, результат не буде одразу, це просто неможливо. Система, яка прогнила з голови до ніг, не може бути змінена в пару днів. Так, я погоджуюся, я це вже доносив людям, я людям пояснював, що не варто мати завищених очікувань і треба, на жаль, давати час пану Драпатому. Я кажу, на жаль, бо часу в нас немає, ми у війні, в дуже важкій війні, але йому потрібен час на те, щоб почати показувати реальні результати. А який сенс тепер після заміни головнокомандувача не повертати Федорова, щоб він продовжив те, що почав? Сенсу жодного, тому треба повертати Михайла Федорова для підсилення нашої оборони, однозначно. Як з'явилося слово «русоріз»? О, до речі, бачите, в мене тут написано «русоріз». У нас є білі, рожеві, сірі, і скоро мають приїхати, якщо я не помиляюся, чорні футболки «русоріз». Ви такі можете придбати не тільки такі футболки. В моєму магазині, якщо вам цікаво, частину з прибутку ми спрямовуємо також на «русоріз». Посилання на мій магазин є теж в описі до цього відео, якщо цікаво. Можливо, зараз модератори в чатик також скинуть посилання на мій магазин. Так от, як з'явилося слово «русоріз»? Це випадкова гра слів чи продуманий маркетинговий хід? Ні, це було наступним чином. Значить, я бачив, що росіяни вживали слово «русорєз» по відношенню до подій, які призводили до масового перетворення громадян Російської Федерації на хороших росіян. Мені це слово сподобалося, і я почав його використовувати спершу чисто по приколу, як то кажуть, але воно прижилося, і ми тепер цим словом називаємо наші проєкти щодо зборів і постачання до українського війська найкращих дронів камікадзе, тому донатьте на «русоріз» просто зараз, негайно. Такс. Що далі? Що можете сказати про пана Володимира Горбатюка, який став начальником Генерального штабу? Наскільки я знаю, ще немає в нас начальника Генерального штабу, а пан Горбатюк – це один із кандидатів. Я про нього не чув нічого поганого, особисто з ним не знайомий. Кажуть, що він досить адекватний і може бути хорошим начальником Генерального штабу, але, звісно, оцінювати його в першу чергу має президент України і головнокомандувач Збройних сил України. Побачимо. Декілька питань. Відставка Сирського та призначення Драпатого не створить вакуум у керуванні під час передачі обов'язків? Якщо створить, то наскільки це вдарить по нам? Я думаю, не створить вакууму, тому що Сирський, він же ж не піде зараз, напевно, в нікуди. А Драпатий прийде і такий, а що робить? Має відбуватись передача повноважень влади в армії, і президент України Зеленський вчора на цьому наголошував. Чи є у Драпатого команда, якою він може змінити Генеральний штаб, чи він впреться в старих сирних генералів і більшість його ініціатив будуть йти не так? У Михайла Васильовича є базова команда, але, звісно, я думаю, що йому потрібне буде підсилення. Сирський на пенсію пішов, чи Скелею буде командувати? Я не знаю. Всі питають, що із Федоровим, але як там Сергій Стерненко? Ти як? Слухайте, сьогодні краще. З вчорашнього вечора краще. Так. Але загалом не так погано, як могло би бути всі ці дні, тому що є ви. Я просто дивлюся, коли на фото, відео, коли дивлюся, як ви виходите на протести, це просто неймовірно. Ви дуже класні.
Ви дуже круті люди. Люди, які дають надію, люди, які рятують країну, люди, які вкотре показують, що вони і є держава. Ви дуже круті. Питання трохи не в тему, але натхненне творчістю вашої молодості. Чи ви палили колись, пане Сергію? Ой, дивіться, я вам скажу чесно, я за останній тиждень навіть палив кілька разів, хоча я не палю зазвичай. Ось, просто нерви ні к чорту були, дуже важкі були ці дні, цей тиждень минулий. Тому так, я інколи палив в компанії з різними людьми, але не багато і не планую до цього повертатися. Раніше так, бували періоди, коли я палив, бували періоди, коли я кидав, але загалом мені паління не подобається. От, мені не подобається, який ефект дає нікотин на організм. От, тому ні, я не збираюся далі палити, це какашка, не паліть. Воно того не варте. Мені більше спорт подобається. Такс. Хто знає, повідомлення Сирського про те, що Стерненко більше не репер, це правда? Та, звісно, правда. Зайдіть, почитайте. Такс. Я розумію, що Верховна Рада – карманний орган президента, але чисто в теорії голосувати за Міноборони має саме Рада з подання президента. Чи є сенс тиснути не тільки на президента, але й на Раду, щоб вона не голосувала за Хмару і вимагала подання Федорова на Міноборони? Ну, слухайте, я не думаю, що тиснути, щоб Рада не голосувала за Хмару – це хороший варіант. Хмара – достойний офіцер. Був ТВО очільника Служби безпеки України. Я все ж таки хочу вірити, що президент України ще раз проявить мудрість і подасть на посаду міністра оборони Михайла Федорова. І не доведеться людям говорити: не голосуйте за Хмару. Це погано буде звучати. Не варто цього просто допускати. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Не дійде. От, я бачу, що питали, чи я пив вчора. Ні. От якби там, ну хоча б до 10-ї ці новини з'явилися, то я би трошки шампанського випив би, але там новини про призначення Драпатова і відставку Сирського з'явилися вже ближче до 11-ї, то я вже не став на ніч пити, все одно заснув після 12-ї практично, чи біля 12-ї. От, не виспався, але радий таким новинам. Я би хотів, щоб такі новини були ще хороші. От. Тому так. Боже, як багато від вас питань, я не встигаю читати. Пане Сергію, зважаючи на раптове звільнення Федорова, при тому, що він мав досягнення, мені тепер страшно, що так само можуть звільнити Драпатого. Що про це думаєте? Дорогі друзі, все залежить від українського народу. Отака моя лаконічна відповідь. Що буде з бусифікацією? Не знаю. Нам потрібна реформа мобілізації. Її має напрацювати Міністерство оборони, звісно, разом з головкомом. Але в мене наразі немає відповіді на це питання, тому що були пропозиції у Михайла Федорова щодо реформи мобілізації. Я не знайомий з усіма деталями, бо я відповідаю все ж таки за безпілотники. Але, наскільки я розумію, ту пропозицію не було затверджено. Що буде далі, я не розумію поки що, я не знаю. Але щоб реформа відбулася якнайшвидше, потрібно повертати Федорова. Чи притягнуть Сирського до відповідальності кримінальної, як гадаєте? Думаю, зараз ні. Хто, на вашу думку, може замінити Федорова, і це буде як мінімум не гірший варіант? Дорогі друзі, камеру зачепив. Дорогі друзі, хоча я вважаю, що загалом в системі державного управління можна сказати, що в більшості випадків немає незамінних людей, саме на
позиції міністра оборони України, напевно, зараз немає кандидатури, яка могла би впоратися краще за Михайла Федорова. І не тільки тому, що там Михайло якийсь особливий чи має хист, що поза сумнівом так і є, а й тому, що в нас загалом кадровий голод у системі державного управління. Зараз привести хорошу людину в державний сектор дуже важко. Надзвичайно складно, якщо не нереально. Чому? Тому що низькі зарплати, як для менеджерів топ-рівня, об'єктивно, нам потрібно було би піднімати заробітні плати для урядовців. От, це було б невелике навантаження на наш бюджет. Я думаю, і партнери дали би на таке гроші, але ми могли би без там зайвих корупційних ризиків залучати менеджерів кращого рівня, які б не думали, як яку схему організувати, але вже є як є. Це буде дуже непопулярно в суспільстві. Дуже багато буде популістичних вигуків, що ні, далі і депутати, і урядовці мають отримувати низькі заробітні плати. Ну, дивіться, якщо ми платимо низькі заробітні плати урядовцям і депутатам, то вони будуть і відповідної якості. От, це дуже велика рідкість, коли людина там з зарплатою українського урядовця може ще й бути доброчесною і добре виконувати свою роботу. Друге, це довічне пепство, яке також обмежує багатьох людей на те, щоб йти на державну службу. Ось, простіше кажучи, коли ти стаєш міністром або заступником міністра, то ти маєш дуже багато обмежень. Крім того, що ти подаєш декларації, що нормально, але ти маєш потім дуже багато обмежень на все життя. І всі твої рідні мають дуже багато обмежень на все життя. Ти там, не знаю, провести транзакцію банальну не можеш, там дружині гроші скинути на картку не можеш, без 10 довідок і так далі. Там ваша матір не може щось нормально купити теж без 1000 довідок. І це, ну, це створює проблеми людям. Я вважаю, що це має бути цивілізовано. Ну, тобто, пепство окей на період перебування на посаді і там плюс 3 роки або 5 років після перебування на посаді, але довічне це ненормально, це неадекватна історія, це вбиває нашу державну службу. От. Плюс іще впливає те, як з людьми прощаються, коли вони закінчують роботу в уряді. Ну, деякі міністри, я знаю точно, вони дізнаються про свої відставки з новин. Їх ніхто не попереджає. Це неправильно, так не можна ставитися до людей. От, крім випадків, звісно, коли вони там щось дуже погане зробили або вчинили правопорушення. Тому, дорогі друзі, з такими вводними даними дуже складно нам сьогодні в уряд залучити крутих професійних реформаторів. Плюс у Михайла є дуже великий досвід вже роботи в українському уряді. Та він 7 років працює. Він дуже добре знає, як це працює зсередини. Я не бачу об'єктивно кращої кандидатури сьогодні, ніж Михайло Федоров на посаду міністра оборони України. Ось моя відповідь. Сергію, чому ви не хочете спробувати стати міністром оборони? Ну, слухайте, це ж не робота за оголошеннями. Я не хочу. По-перше, мені не пропонує ніхто. По-друге, я би і не погодився, бо мені бракує досвіду того ж менеджменту, знань і багато чого іншого мені бракує. Тому ні. Ну, я дуже відповідально ставлюся. Для мене навіть там позиція позаштатного радника, на якій я був, це було дуже відповідально. От з іншого боку є люди, які можуть нічого не вміти і не є доброчесними. Вони погоджуються залюбки на будь-які посади. Я так не можу. Для мене це дуже велика відповідальність. Я не хочу бути кимось заради галочки. Я хочу показувати результат. Чи є у Сергія Стерненка політичні амбіції? У Сергія Стерненка є амбіції допомогти нашій країні виграти війну, розвалити срану Російську Федерацію, а там далі побачимо, дай Бог дожити до тих часів. Сергію, коли будуть подарунки за підписки вищого рівня? Я кажу, хоча б про якийсь патч дуже хотілося би отримати, патч фонду. Ой, друзі, ми про це думали в фонді. На жаль, ми не зможемо це реалізувати. Знаєте чому? Бо у вас крутих людей, які донатять і підписуються, дуже багато. І в нас просто немає організаційної спроможності відправляти, там, не знаю, 10 тисяч посилок з патчами. Вибачте, будь ласка, кажу, як є. Але на монобазі операційній
Є така ще операційна монобаза, де можна підписатися саме на донат на операційку щомісячний. Там ми інколи розігруємо онлайн-зустрічі зі мною. Ну от і в мене сьогодні онлайн-зустріч одна така буде з минулим переможцем. По-моєму, там ми розігруємо. Коротше, підпишіться на неї також. Пане Сергію, чи вживаєте ви лайку в повсякденному житті? А як же? Ви бачили, що в нас відбувається в країні? Як тут не матюкатися? Хм. А зробіть просто патчі русоріз в своєму магазині. Ні, я б не хотів їх продавати, але там є патчі, дуже класні, до речі, дуже гарні, дуже хорошої якості. Наша русофобія недостатня. Посилання на магазин також є в описі до цього відео. Незважаючи на те, що Сирський мав дуже негативний вплив на армію, чи не спричинить сам факт різкої зміни головнокомандувача до зриву певних операцій загальної стратегії війни? Ні, я в цьому переконаний, ні, не спричинить, тому що все ж таки в нас є багато достойних гарних командирів, які посідають командні посади середньої ланки. От і це перше. Друге, ну щодо стратегії війни, давайте я краще не коментуватиму. От краще я не коментуватиму щодо тієї стратегії, яка була у головкома минулого. Тому я не думаю, що це негативно вплине. Я думаю, негативно вплинуло би залишення далі на посаді головнокомандувача пана Сирського. Пане Сергію, чи донатять депутати на русоріз? Деякі депутати донатять, так, правда. Пане Сергію, чи є у вас амбіції стати репером? Ну, тільки якщо Ярмак запросить. Жартую. Або ні. Такс. Що буде з реформою армії? Чи повернуть Єлізарова? Дорогі друзі, от цього я не знаю. Це залежить і від того, хто буде міністром оборони, і від того, чи дадуть пану Михайлу Драпатому повноцінно виконувати його роботу. Я би хотів, щоб і Федоров повернувся, і Драпатий міг нормально працювати. От. Але передусім я хочу вам подякувати за те, що ви говорили, за те, що ви виходили. Знайте, що це змінює нашу країну і змінює світ. Те, що зараз відбувається, це історичні події, і їх не можна недооцінювати. Так само, як не можна недооцінювати чудову націю, найкращих людей, українців, які виборюють сьогодні свою свободу та право на існування, які дають надію на краще. Дякую вам, дорогі друзі, і слава Україні! Виборюють сьогодні свою свободу та право на існування.